Мені кажуть, ти будеш командувати бронегрупою. Є посадка, є от село, і тобі треба там, наприклад, 800 метрів просто по полю. Так ми, ну, типу, в натурі їм нормальний В'єтнам зробили. Просто йобані джунглі, поняв? Вони там такі нори, коротше, риють, що, ну, без гранати, типу, нема що там заглядувати. Та війна – це ж сплошна імпровізація. Да, це сплошний креатив. Отримати перемогу просто на полі бою, ну, це теж, ну, таке, це один із етапів перемоги, насправді, це не є повна перемога. Давай почнемо з того, де ви і як познайомились, як довго ви друг друга знаєте. О, давай так, вашу коротеньку. Ну, давай я почну, добре? Да, давай, братан. Да, я Хмурого знаю з початку повномасштабної війни. Я, типу, сам з міста Сарни, це невелике місто в Рівненській області. І, в принципі, я нікого не знав, хто буде їхати на війну, тому що там, ну, все ж, почалась 24-го, там, хаос, коротше, всі, хтось кудись уїжджає, хтось якісь коктейлі Молотова крутить. Ну, коротше, кожен свою двіжуху робить. А я ж хочу попасти на війну. Думаю, бля, як же ж мені туди попасти? І в мене було два знайомих типа. Вот. І за тиждень до повномасштабки я з ними якось сконтактувався. Вони говорять, все, будемо їхати, буде двіж, будемо їхати типу, на Київ їбашиться. Є підрозділ, типу, я говорю, а візьміть мене з собою. Вони, та все, питань нема. І все, я вже типу, їхав з ними, я не знав, до кого я їду, типу, що сказали, що якийсь там азовський двіж, типу, поняв. Я просто їхав от в Київ на війну, коротше. І нас там на школі ми типу, собирались. Приїхали, познайомилися з Хмурим і з Ботом. Це ще один наш кент, він зараз командир першого механізованого батальйону. І все, і це стали мої типу, наставники, вчителя по війні, бо тому що там як же ж був хаос. Ми всі сидимо, типу, хтось забігає, там 20 чоловік, там туди, все, в жовтий Богдан погрузились, поїхали. І отак, типу, знаєш, хто там командир, ким управляє, хуй поймеш, коротше. А я ж ніфіга не вмію, поняв, типу, я срочку служив в 2008-му, ну це йобаний був дебілізм, типу, там, де тебе, ну, уставший солдат, це, типу, головна цель, типу, тебе всякою херньою, там, щоб ти кучугури сніга тягав одну з другої. Мені це все не нравилось, я, типу, бив пики типами, мене посадили на дисбат, коротше. Ну, типу, примітка автора, дисциплінарний батальйон, тюрма для військових, типу, ну, якось так. Да. І, коротше, я там теж, типу, рамсився, гасився, типу, поняв, якось там рік пробув і все, на свободу. І, соответственно, типу, вроді би армійська служба є, але я взагалі не одупляюсь ні в чому. І оце ж, типу, а Хмурий, дивлюсь, такий рейнджер вже кульгає, там третій день війни чи четвертий, він вже кульгає, типу, поняв. Ну, і там розказав про своє поранення, і все. Я типу, зразу вчепився до нього, покажи то, покажи це, він почав там з кривою ногою мені показувати, і з тих пор ми вже так, ну, типу, кінтуємо, коротше. Твій військовий досвід до повномасштабки в тебе взагалі є? Як ти потрапив на війну? Так, да, я з 14-го року, мені було 18 років тоді тільки. От, і я перемикав постійно до якихось двіжух там. Починав там з Айдару, потім правий сектор, потім батальйон Донбас. От, і там уже познайомився із Ботом, і зараз нашим командиром. Ти попав до пацанів, до Хмурого і до Бота. Ти ще не знав, куди ти потрапив, який підрозділ і які дії ти будеш виконувати. Коли в Криму почалась заворушка, я пішов в воєнкомат, типу, все, беріть мене на війну. Ну і вони там оцю сечку, немає війни, плюс там моя оця особова справа, там відбував покарання, то все, типу, тіряйся. Бо зараз можна піти на контракт, війни нема, але типу, тебе не візьмуть все одно. А я прям після свого військового цього досвіду, типу, я так не хотів пов'язувати життя взагалі з будь-якою армійщиною, знаєш. І все, а я був в збірній Україні по ММА, типу, готувався на якийсь там турнір, зламав ногу. І як рахую, там майже весь там, з 14 по 15 рік взагалі там випав, гіпси ці всі штуки, і потім оці мінські, ці всі штуки почались. Ну, опять же, це типу як отговорка, то що АТО було, ну, до 24 лютого, правильно? Ну, коротше, не поїхав. Але я собі сказав, що все, от опять буде такий активний двіж, я по-любому їду, і цього я вже не пропущу. І коли ми їхали на перший виїзд, я познайомився з типом, ми жили в класах, знаєш, там якісь білоруси, ще хтось, пам'ятаєш, в коридорах вони лежали, просто отак штабелями, і так заходиш на школу, сквозняк їбанутий, зима, і просто штабелями лежать якісь іноземці, білоруси, хуй пойме що там, хтось українці якісь, а хто там, хтось по кімнатам шкерився, там, понятно, було більш тепліше, знаєш. Там, вже підрозділи. Да, вже якісь підрозділи, хто вже плюс-мінус почав формуватися. Оце, і все, я вписався в цю там кімнату.
І знайомлять оце з ботом і з Хмурим, і вони тупо розказують, я в шокі, думаю, що це взагалі, типу. Не пожалкував, типу? Та ні, типу, я не пожалкував, тому що я тупо подивився на їхні типу, очі, то як вони спокійно розказують, що хтось там когось дорізав, там, бля. І я такий думаю, ніхуя собі, от це, типу, я ще таких не зустрічав. І все, і так ми вон кінтуємо вже 1,5 року війни, коротше. Тим все одно, тобто ми ж по факту воюємо не за кордон. Кордон, що це таке? Це риска на карті. Ну, ми воюємо за свою землю. То, що кордон, може, ця риска залишиться в межах кордону. Якби ми навіть не воювали, вона б залишилась. Прийшли б кацапи, просто тут правили б там цими, кому все одно, все. Ну, кордон той самий. Навіть могли б і залишити назву ту саму. Ну, але нам не підходить, бо в нас в Хмурого є теорія горного яка. Розкажи. Коротше, чому нам от рухає така авантюра постійно, да, от, брати участь в якійсь пригоді. Да? От, і я просто подумав, що якби навіть це була не війна, а якась там техногенна катастрофа, природна, от, і так далі, десь там за 500-700 1000 кілометрів від нас, да, і була б можливість туди поїхати, там від якоїсь повені рятувати людей. От, ми б і в такому взяли б участь. І у всяких таких от плотних двіжухах, які кидають нам саме виклик, от, який ми маємо пройти. І от, про горного яка, собственно. Можна ж, да, в цій ситуації не брати цей виклик. Можна уїхати кудись, просто уїхати. Покинути небезпечну зону і приїхати в безпечно. Все дуже просто. Так же можна зробити. І от є горний як, така тварина. Він живе там в Тибеті, да, в Гімалаях, коротше, десь от там в Непалі. От, такий горний як. Він оброшує волосами, він живе там на 5000, на 3000 кілометрів над рівнем моря, де розріджений кисень, коротше, де не росте ніхуя нормально. Там холодно, продуває, дубар, піздець, коротше, скали, такі гори, що хуй пройдеш, зірвешся, коротше, і уб'єшся. Ну, повний піздець, коротше. Але він живе там. Він міг би спуститися вниз, от, да? Десь там на північ Індії, наприклад, і тусуватися там собі в рівнинах, біля джунглів, собі там росте вся хуйня, там тепленько, коротше, все нормально. Він там сильний буде звір, коротше, зможе за себе постояти. Ну він цього не робить, бо він горний як. Він, блядь, там, де дубарь, там, де мало росте трави, там, де небезпечно, там, де холодно, бо це його природа. Цього горного яка. Это лучшая работа в мире. Краски слышу, а так да, классно все. Хмуре, а ти не міркував на привід Донецьку-Луганську? Що з ними робити, з тими людьми, з тими територіями, якщо ми їх звільнимо? Ну так вони ж, ну, що з ними робити? Вони таке саме стадо, вони остануться там жити, хабатиться по своїм ділам мирським та і все. Я маю за те, що от як Крим, вони 9 років під пропагандою, вони платять їм гроші, ну платять в будь-якому випадку податки, допомагають їм, в будь-якому випадку хочуть, вони не хочуть, бо вони там, у них родини там, вони там десь працюють і так далі. Та не однозначно селить там, коротше, давати землю і житло, там військовослужбовцям роботу їм якусь і так далі. І ніяких автономних і там не появиться, да, і там не появиться ніякої залупи, яка буде там флажком якимось там махати. Просто більше контроль робить, от і все. Ну, вводить не отак, як кацапи, окупаційні там території, окупаційний режим. Ні, більш просто, ну, такий типу режим, де буде більше скупчення військового, тому що це логічно, кордон з кацапами. От і все. І, ну, просто жорстче це все присікає. Ну, от як Хмура сказав, це просто ж, ну, стадо, типу, ти розумієш, якщо там будуть військові, там вони, ну... Ми ж розуміємо, що там ніякого патріотичного виховання, типу, на український лад не буде. А якщо там будуть, ну, типу, наші військові, якщо буде там, розумієш, люба пропаганда... Внедрять. Ну, типу, люба пропаганда, Маріуполь навіть вже пасивна. був нормально проукраїнський, там, от, в свої, скажімо, останні роки. Це наскільки я чув від побратимів, які там проходили службу.
Ну, Маріуполі не був так пропитаний, знаєш, от Ну, російський, все не дивлячись одно. на те, що там було телебачення російське, люди його дивилися, але все одно там і останні роки до того не було такого прямого впливу, як на окупованими Або тому, що там територіями. стояв Азов. І якраз через то, ну не тільки через то, а це воно так і виходить, бо тому що азовці в першу чергу вони не давали таку тему там флажками махати, ну там, грубо говоря, да. І через то так само, дивись, навіть пасивна пропаганда, от то, що грає на радіо, гавняна оця музика, щось там тіло ляже в груд, допоможе ЗСУ, це ж йобане лайно, типу, це назвати музикою неможливо. Але оця пасивна пропаганда, яка везде фонить, якраз уже нашим дітям, вони ходять цю сечку, наспівують, там ще щось, але це свого роду як мантра. Вона просто попсня, попснова, але ну, там все про те, що вони вороги. Вот, вони вороги, ми, типа, ну, ми захищаємо свою землю, там ЗСУ, армія, там свобода. Багато типу на історичний мотив, там десь Сагайдачного, десь там Коновальця, десь Балбащана когось там згадують про УПА, про Бандеру. Тобто, і таким самим чином, якщо там будуть наші війська, їх буде там більше, тому що це кордон, кругом буде, типу, да, якби. В першу чергу навіть буде там стрьомно чуваку вийти і кричати: я там за Путіна. Тому що, ну, не то, що там тебе вб'ють, чи що, тебе просто можуть посадити в тюрму, бо тому що це буде більш контролюватися, бо будуть військові. Плюс будуть, само собою, типу, виховання буде передаватися, оце, то, що насичення військовими і взагалі патріотичною ідеєю, воно буде розповсюджуватися. Будь-яка пропаганда, типу, вона, ну, точніше, навіть не пропаганда, а я навіть не знаю, як, ну, типу, не знаю, як пропаганда, це якось таке агресивне слово. Таке, да, воно типу агресивне, але суть типу одна. Як ти встигаєш все робити? У тебе 2 сторінки Інстаграм, у тебе школа єдиноборств. У тебе ще вагітна дружина, і ти штурмовик 3-го ШБ. Як ти це все встигаєш? Центурія, що там буває? Ще Центурія була певний період часу, от поки я активно лікувався. Та загалом, я до 24-го був такий тип, треную. Наприклад, я там тренувався 2 тренування в день сам, і там міг 5-7 тренувань в день протренувати там, групи, різні індивідуалки. У мене бувало по 8-7 тренувань в день, типу. І там, наприклад, місяць я в такому режимі потім все, коротше, треба перезагрузка. Кажу дружині: так, все, через 5 годин їдемо в Бориспіль, кудись летим. Вона така: о, бля, охуєнно, погнали. І все, ми поїхали десь там, не знаю, в Туреччину, типа, я ненавиджу ці басейні штуки, ми тачку в оренду, амфітеатри, всякі двіжухи, поняв? Там круто, коротше. Ну, так мене занесло і в Танзанію якось свого часу, коротше. Теж отак мені, типу, запропонували, я приходжу, кажу: Ань, я лечу в Танзанію. Вона: куди? Кажу: в Танзанію завтра. Вона, типу, бля, шок. Я так на 4 місяці в джунглі укатив. Ну, в общем. І через то я, типу, люблю, знаєш, таке активне типу життя, бо життя дається один раз, і воно насправді дуже коротке. Максимально треба від нього кайфанути, але щось і після себе залишить. От в мене якісь такі, знаєш, не то, що кредо, але просто от мені так хочеться. Я з дитинства читав всяких там Жюль Вернів і там всі інші там пригоди, пірати, там вікінги, всі ці штуки. І мені це дуже імпонувало. І я постійно собі якісь двіжухи створюю. А потім потрапляю на війну, я викупаю, що це мій двіж, ще зустрічаю нереально крутих типів. І воно просто несеться, просто, блядь, сніжною лавіною. І постійно щось нове несеться таке, що... Несеться таке, та от хмури базарить, каже: тільки ти приїжджав, все, понесла. Да, бо я люблю вивозить. Давайте розкриємо з вами тему штурму, як це все проходить від А до Я. 3-го ШБ, вона відома тим, що вони постійно в якихось активних діях приймають участь. Це штурмові дії, в першу чергу. Як це все готується? Як ви тренуєтесь? Злагодження, підготовка, дрони, техніка. Як цей механізм працює і щоб він працював успішно? Треба, щоб налагодити зв'язок між підрозділами і з сміжними підрозділами. Це перше, да. Ще просто зараз це розкажу. Тобто, вплоть до того, що робимо так: заїжджаємо, наприклад, немає зв'язку з суміжниками, але ми знаємо, що вони там. Наприклад, я там брав чуваків і просто йшов, поняв, під страхом того, що тебе можуть десь йобнути там свої, щоб наладити комунікацію. Хмуре постійно це робить.
І не так багато підрозділів. Це один, мабуть, от з ключових таких доктрин, це налагодження зв'язку. Типу, тому що часто буває так, ти заїжджаєш на позицію, ніхто не знає, де хто з ким. Типу, це просто, буває. Да, налагодження взаємозв'язку і планування своїх операцій. Все. Так, якщо в загальних рисах. І, звісно, підготовка. Да, просто підготовка, в нас вона ніколи не закінчується. Поняв? Ми, наприклад, у нас є певна задача, кажуть, через тиждень. Часто буває так, що завтра, у нас було якось просто в 12 ночі, кажуть, все, в 4 піздуємо, і таке бувало, але зачасту стараються, якісь часові рамки будуть, щоб спланувати нормально все, до розвідку зробити. І, наприклад, тиждень часу. Все, ми орієнтовно викупаємо, яка задача, стараємося плюс-мінус створити ті ж умови, які будуть. Провести рекон. Да, провести рекон, і вся інформація, яка є, максимально стараються замітувати ту ж обстановку. Це нереально зробити, зрозуміло, на 100%, хоч на якийсь відсоток. І тренуємося. За різними сценаріями тренуємося. Потім все, їдемо на завдання. А після завдання неважливо, які, наприклад, втрати або які були тяжкі бої, день відпочинок, день снарягу перевірили, помились, постирались, і все, наступний день вже тренування. Тобто нема такого, щоб між боями задерли ноги, кіряли водку або нічого не робили. Постійні, безпроривні тренування. Вплоть до того, що навіть по фізо, якщо трохи більше кількох днів, пацани з утра роблять фізо. Слухай, а як на постійній такій основі банально не здутись? Мотивація, ідейність. В Мурова 3 поранення. В мене одне таке, що хотіли списати. Поняв? І ми вертаємося назад, бо тому що нами рухає ідея і мотивація. Це найважливіше. Який би ти рейнджер не був, яке б в тебе оснащення не було, якщо в тебе немає мотивації, ти програєш. Якщо ти підкис, ти вже Якщо ти скіс, все, ти програєш, ти не боєць. А навіть якщо ти можеш бути таким піратом, як ми, може не повне забезпечення, якесь офігенне, але ми не скисаємо, ми будемо їбашитися до талого, поняв? Через то це нами двіже. І дуже багато людей у нас таких в підрозділі. Я зразу скажу, що я не піздець якийсь дельтафорсовець, я не служив у якихось військах спеціальних і так далі. Просто, розвідники – це зараз типи. Я тут говорю не того, що я якийсь особливий, а тому що таких простих пацанів, простих, але незвичайних, є. У нас на фронті багато. Це молоді авантюристи, да? Хтось постарше трохи. Розвідники – це типи, які маломальські смишльоні, скажімо так, і можуть десь пройти, пролазить, посидіть, десь подивитися. А почекай, пам'ятаєш, як ми, це, мабуть, найбільше мені закарбувалось, коли ми, поїхали на півдня, провести рекон, якусь дорозвідку, і 4 суток в бубоксах і в штанах промокші нахуй, йобані джунглі, Коротше, да, ми звідти потім відбули, але, були приколовшися. Да. Операція на півдня затягнулась на 4 суток. І ми 4 суток. Виявили, чи був ризик того, що вас виявить? Що так трапилось? А там просто, позиції були так, що дуже було, в них видно під'їзди, всю двіжуху. І якби почали їздити техніка, було б зрозуміло, що щось готується. А обстановки ми толком не знали, і ми засіли в СПшки, і щось ходили, лазили, дощ, просто офігевще. Такий, у нас ще діалог потім був, я такий кажу. Були контакти теж з підерами. Да. Кажу, зараз зараз якогось гарячого каву випить. А ми з Хмурим, любили, поняв, по ранкам, якщо на полігоні, або якщо не їдемо на задачу, він варив каву, реально офігенно, в турки. Кажу, зараз би, оцей каву, що ти вариш. Він каже, та я б за каву комусь голову відрізав. І ми такі сидимо, думаємо, в натурі. І це було, теж, так прикольно, знаєш, з розряду того, що зашкерились, і ми А потім я знайшов, банку енергетика десь на 3-й день. Така вона десь в болоті валялась в грязі, я знайшов, і ми скільки така баночка 0,3, і ми її на 4 отак випали. Була охуєнна, піздець. І все, по карманам тупо снікерси, в Хмуро ще горішки були таке, і в Камелбекі, вода, і все. І ми, ти що, так було, прикольно. Лопати підвезли, спальники потім підвезли, які промокли вже, зразу. Було прикольно.
Да, так що, ну, типа, і виходили там за свої позиції, там, шарились там в Сіряку, вот, і до позиції підерів там доходили, і рубились, пацани бували. От. І вже потім, коли прощупали, привезли там основні штурмові групи, і вместе з ними погнали, гай-гай, там рубились теж плотно. Нормально. Да, так от ідеш, посадочка, фух. Ну, просто йобані джунглі, поняв? Вони там такі нори, коротше, риють, що, ну, без гранати, типу, нема що там заглядувати, і після того, що отак, насипав, а потім вже починаєш по тактикульному різати угол, бо тому що там просто отакі нори. І там, знаєш, десь замініровано, десь розтяжки, просто все зелене, нічого не видно. Тут хоп, хтось тільки пошуршало, РПГ над головами по корчах, бах, все, понеслась движуха. Там техніка їде, ба-ба-ба-ба, по вам косить, поняв? Ну дуже, блядь, по інтересно. посадки, да, там просто очередь, десь видимість, там метрів 20, якщо там Да, просто нормальна джунглі, така, да. Вот, і все, звідкись просто лупить біля тебе отак от пуля, лясь, там збивають ветки, типу, ти такий, ну що ж, коротше, і погнали на них. Да, і ми там їм нормальний В'єтнам робили. У нас, коротше, тоді скільки нас було? Десь 12 чи 14, да, тіл було, коротше. Ще тотен був, типу, як ми тоді ГПХами захуярили просто їм. Да. І ми, типу, з боями проривались по посадці, там першу лінію, другу, коротше, і це. Так ми, ну, типу, в натурі їм нормальний В'єтнам зробили. У нас були, типу, от ці гранатомети М320, типу, такі, знаєш, америкосовські, і ГП-25 костер, типу, подствольники на калаху. Подствольники були, ну, якщо наші чоловік 10, мабуть, там, ну, скільки, там, штук 5, мабуть, подствольників було, чи 4, щось так. І ще Десь так, да. 2 чи 3 от этих М320. І ми просто пулеметчик, ну, знаєш, з ПКМа насипає, хто-то, коротше, з РПГ, і от этими ГПХами ляп-ляп-ляп, і уступом, знаєш, по одному краю пацани перебігають, ми, коротше, стріляємо і ГПХами просто там насипаємо. Хоп, потім вони займають, починають насипати, ми, а що ж там, джунглі, осколки, все падає, вони там, ну, коротше, було дуже круто. А як їх круто. повибивати з цих окопів, те, що вони, блядь, лабіринти? Отак, подавлення огня і швидкий кидок вперед від укриття до укриття. Тільки, ну, штурм це ж постійний ризик, поняв, типу, ну. От і все. Якщо понятно, ти можеш застряти на одному місці і просто от це відстрілюється, кончиться БК і все. Тобі треба вибрати так момент. Завжди, типу, от в постановці, як є фаєртім, там, ну, там може бути 2, от мінімально це 2 людини. Це вже в тебе є група прикриття, група маневру. Тобто тот один чувак, один прикриває, це група прикриття, хтось рухається. І так пішли. Просто маневри бувають зовсім різні, і так воно возростає там чуть ли не, ну, до батальйона, до бригади. Тобто хтось робить там заслон, хтось там проходить, хтось, ну, тобто це вже тактика йде просто різних рівнів, да? От, і отаким чином, агресивним, в тому і суть, що основна функція яка, що, да, має бути подавлення вогнем і агресивний, типу, рух вперед. Тобто штурм не ведеться, ну, типу, якщо ти там десь мешкаєшся, то ти, ну, не пройдеш. Тобто треба рухатися, постійний рух. Підготовка – це, умовно кажучи, використання, як книжка пише, чи кожен раз це якась індивідуальна історія? Кожен раз це індивідуальна історія. Тому я такий критерій, як досвід, наприклад, я ну, не приділяю йому надто багато уваги, тому що кожна нова боячка – це може бути новий досвід. Не буває однакових Реально, операцій. да. Типу, ти дивишся направо, там у тебе якась посадка, застройка, село, дачі. Ти дивишся наліво, у тебе вже там 5-етажки, 9-етажки, двори, вот, і так далі. Тобто куча різних обстановок. Вот, немає такого, що ти просто от бачиш обстановку і такий, о, а я знаю, як тут треба рішати по-любому, 100%. Читав я про такий випадок. Yeah. Ну, немає такого випадку. У тебе перший чувак. Доктрин якихось немає. І ти маєш швидко просто приймати рішення вже на ходу. Є якісь базові моменти, понятно, яких обучають там загальновійськова підготовка або там якась спеціальна підготовка. Ну, типу, але щоб масштабувати це, що от іменно роби так і все в тебе буде, ну, так, типу, тяжко. Кожен раз щось інше. Ну, типу, тому що факторів вже дуже багато. От їбанута історія. Ми на штурмі, і ми йдемо під вогнем артилерії, тільки не своєї.
а підерської. Не чужої. Да. Не чужої, а своєї, да? Чи ні? Не, по нам підерська робота, короче, артилерія, міномет по нам б'є. Вот, ми залягаємо і ривок вперед, і продвигаємося до них, і вони потім не можуть вести по своїм огонь, типу, вблизі до своїх, короче, і ми їх вибиваємо. Да, вже в стрілковому бою. Да, типу, під вогнем вражеської артилерії штурмували позиції. Ну і це часто так відбувається. Через то, знаєш, вибрати якусь, типу, блін, о, це там така була, типу, Єбануті операції на бронетехніки. Ну так, коли ти їдеш в коробці і ти не викупаєш, тобі пізда чи ні, поняв? Бо тому що ти ж нічого не бачиш. Коли, ну знаєш, типу як, офігенна бронетехніка, там збоку там щось прилітає, типу воно осколочками цинь-цинь-цинь. Це як з ЗЧК-2. Ми типу отйобували на БТРі, коротше. І я отак їду, типу, сів поближче до дверей цих. І ця коробка, блядь, рухлядь совєтська, типу, їде. І я думаю, блядь, ну все одно ж не вспів випрыгнути. Думаю, якщо уїбуть сюди якою-то, сука, градиною, прям, блядь, а там прям криють, їбануться, поняв? Прям дуже плотно. Там ще пацани в'їбали, коротше, рядом в багі, типу, от Адіку ногу просто розхуярило. Потім ще в'їбало там, де пацани вилетіли теж, коротше, блядь, з пікапа, типу, поняв? І постійно так крили, і я їду цин-цин-цин. Я думаю, блядь, зараз і уїбуть, ну не вспієш вибрати. І це, ну, типу, так, ну, на самом деле, дуже неприємне відчуття, коли ти взагалі не володієш обстановкою, ти нічого не бачиш взагалі. І приходиться тобі вилізти отак в люк, щоб хоч роздуплитися, типу, де ти в случаї чого. Типу. Оце да, це типу, ну, блядь, жорстко. Типу. Особливо, коли ти влітаєш, от як ми влітали отак, поняв, без артподготовки, противники, типу, ну, там укріпились там якісь сутки без артподготовки, просто влітаємо в село, отак в перші хати, отак вулиці, коротше, і ми отак летимо, і вже з Браунінга розбирають перші хати, ми туди залітаємо, сразу висипаємося і сразу починаємо піздячитися. Типи вибігають, не роздупляються, починаємо так контакти, там 5, 10, 15, 30 метрів, поняв, постійно війна, там, в хати, там, блядь, гранати і вся двіжуха, бо, ну, типу, такий момент неожиданності, поняв. Вот, тобто бувають дуже різні типу, варіанти. І через то типу, скажуть, то було жорстко, а то не жорстко, та воно все жорстко. Типу. І ти прикинь, от є посадка, є от село, і тобі треба, там, наприклад, 800 метрів просто по полю, і ти їдеш в цей, блядь, хуйні, і ти викупаєш, їбать, тебе зараз можуть там птурануть, ну похід, ну будь-чим можуть, і ти, ну, ти і так, типу, знаєш, вийде стрільний танк, типу, здоров, типу, знаєш, ти не вспієш там щось там зманеврувати, але все одно, ти знаєш, хоч трохи викупаєш, десь якийсь виліт, десь щось, а то ти просто їдеш тупо в железяки і все. Ну, типу, оце жорстко, реально. Да, у мене був такий досвід. От це ще на інтерв'ю з ботом був цей момент. Коротше, я ніколи не взаємодіяв з бронетехнікою. От, а мені це що, це очко один було, да? Чи ні? Да, один. От, мені кажуть, ти будеш командувати бронегрупою. Типа тиловою похідною заставою. А ще тоді ми воювали на Богданах і на пікапах, поняв? Типа техніки в нас не було ніяк. Це вже після цього, це вже, Ну, це після київської, типу, операції. Тобто до того ми не воювали ж, ну, на техніці. Техніка виключно сміжники, тобто у нас своєї не було техніки, просто суміжні підрозділи, придані сили. Ну, і від ізначального плану все помінялось, звісно, але ми, коротше, виконали задачу. Тобто ми зайшли, прикріпились, поки тіпи не вийдуть, коротше, і крайні вийшло. Тобто, як ми мали зайти і вийти, так ми то і зробили. Типу, своїх прикрили, типу, заслон зробили. Забрали, да, коротше, ну, і грамотно, коротше, звернулись просто. Ну, щоб, типу, не підставляти під удар далі, бо там знявся, ну, в натурі дивізія знялась, типу, із позиції в ружьо, щоб, типу, в случаю чого нас оточити і розхуярить. Слухай, а часто імпровізація взагалі уже безпосередньо на штурмах? Ну, типу, ви спланували, що пацани робимо так, так і так, там така кількість, там їх прикриває міномет, або арта, або там танчик, або беха, а ви приїжджаєте і все, ну, от все змінилось, блядь. Та війна – це ж сплошна імпровізація. Да, тому, це що неможливо врахувати, ну, типу, знаєш, от дивись, наприклад, є там по статуту якісь там певні там відстань, да, що там стрільба там свого міномета, там, наприклад, там, до там, 200 метрів менше перед своєю піхотою, наприклад, не стріляти. Там різні калібри, типу, різна.
Але ніхто не враховує, що ми навіть робили таку тему, що пацани там чуть ли не на 70 метрів от перед ними йшов, от вибивали отак мінометом, і типу пацани отак піздавали 70 метрів. Про це в книжці не написано, але ми це робимо. І таких двіжок дуже багато. А, соответственно, що для цього треба? Це креативне мишлення, ну, типу, швидко реагувати на обставини, ну і тренувати. Типу, тренування робити більш типу, різнообразними, а не просто от, як по книжці. Вот. І тому, типу, це постійно. Ну, взагалі, ну, типу, буває, що частково те, що виходить за планом, а буває взагалі, типу, ну. Але здобувається досвід у деяких ситуаціях, і потім його відпрацьовувати, відтачувати навики просто банально тих дій, які ти маєш робити в бою. Тобто ти штурмовик, ти маєш робити іду, держу оце, ти маєш бігати, переміщатись, бути на зв'язку, і маєш стріляти. Все. Оці речі культивувати і обов'язково тренувати. Тоді все нормально. Ну да, ну, і підрозділами, вчиться вибирати, блядь, вогневу далі. позицію, поняв? Да. Змінювати, запасні вогни. Будь ефективним піхотинцем. Просто ефективним піхотинцем будь однозначно. Полонених ви берете? Я думаю, не більше, ніж інші підрозділи. Да? Ну плюс-мінус. Наскільки я знаю, щось брали, але я особисто не брав. Ну, тут суть в тому, розумієш, тут питання в полонених яке, що однозначно це обмінний фонд, але тут потрібно розуміти, що якщо я буду бачити, що дуже великий ризик для моєї групи між тим, щоб знищити ворога і взяти його в полон, то я буду нищити ворога, чим ризикувати своїми парнями. Оце саме основне. А там, де, ну, типу, є можливість, або там здаються, ну, чоб ні, це ж обмінний фонд, звісно. Здаються? Так є ж, звісно, що здаються. Слухай, а стосовно війська, хто із них саме потужний, от з ким ви воювали, з російського війська? Та це не можна так сказати. Ну, типа, як на мене, не можна, бо в кожному підрозділі є рекси, в кожному підрозділі є мобіки, так же, як і у нас. У нас із початку війни, у нас взагалі не було там якоїсь легкої прогулянки. Під Києвом тут був Росгвардія, спецназ Росгвардії, морпехи були. Морпехи, Псковські, Костромські, ВДВ, і ДШБ. Тобто, ну, був плотний противник завжди. На Запорізькому напрямку також там морська піхота. З різними стрілковими бригадами. З різними мотострілецькі, механізовані бригади. Там всі плотні, були війська. Нормально бадались. Навіть денери, я тобі скажу, які там були, їх настільки запрограмірували, що вони в натурі не хотіли здаватися в плен. Іменно денери. Вони, ви нас уб'єте. Я говорю, блядь, так, звісно, уб'ємо. Говорю, так, після того, що ти там, поняв, позиція, не можна пройти. Там 2 кулеметних гнізда закопались, блядь, 3 дня там, чи 4 їх вибивали, потім взяли в полон. Ви мене уб'єте. Ну, звісно, уб'ємо. Просто, чого ти не здаєшся? Так ви б мене убили, та і так уб'ємо, блядь. Поняв? Тобто їх настільки там настропалили, що навіть денери там на Запоріжжі і то, бодались, де була можливість, нормально. Яку техніку ви використовуєте на штурмах? Загалом, опять же, бачиш, тут специфіка в тому, що навіть штурма є, є за різним там сценарієм, зрозуміло, і різний підход. Десь є штурма, де потрібно дуже швидко там залетіти маневрено, десь технікою відпрацювати, десь вирватися на техніці. Тобто, і так само, крім основних типу штурмових дій, є ж там логістика, якийсь вивіз поранених, завіз БК, і на ці всі етапи і моменти там часто задіються свята. Наприклад, десь залетіть швидко, вивезти когось. Застосовували багато такого бувало, баги. Наприклад, десь проїхати якусь розвідку зробити по-бистрому, на квадріку, он хмурий кучу часу літав на хмадріку, на квадроциклі десь раз. Десь ворватися, отработати, зрозуміло, що вже броньовані машини їдуть. Техніка, по-перше, виходячи з того, що в нас є, це саме основне, з тих їх характеристик, і взагалі, що в нас є, ми вже тоді мозгуємо, як його примінити. Але з того, що ми приміняли, то плюс-мінус. А які зараз потреби у вас є по техніці, по дронам, може, що потрібно? Та загалом, потреб дуже багато, то, що
По-перше, ремонтувати техніку, навіть броньовану техніку, тобто ми кучу там лаве збираємо, щоб її ремонтувати. Там спецзасоби різні, там тепліки, ночники, квадрокоптери, то що навіть от ми зараз вже дійшли до того, щоб під час штурмів висіли коптера, от, і чітко цинкувати, щоб зразу йшов типу, стрім, ми бачили чітко ситуацію, яка в живому часі йде. Да, це зрозуміло, що збільшує ефективність виконання задачі, зменшує наші якісь там втрати і взагалі успішність операції дуже збільшує. Так само там вже спецтехніка, такі як там квадроцикли, баги, так само поліпшують виконання цих задач, їх покращують. Тому обсяг дуже великий, що потрібно. Ну, якщо вже в глобальному плані, то нам потрібне якісніше озброєння. Якісніше озброєння, якісніша техніка новітня. Ну, коротше, техніку теж знищують, треба її ремонтувати, вона підривається. Що втрачаємо, що нам необхідно? Ну, загалом будь-які спецзасоби, такі як там, квадрокоптери, там якісь спецтранспортні засоби, як там баги, як квадроцикли, те, що виконує колосальний об'єм роботи, воно йде просто як розхідний матеріал. І, можливо, людям, бо я чув такі моменти, скільки вони можуть на то збирати, це всякі голови про це, але все одно, щоб люди зрозуміли, що оця вся техніка і оці всі квадрокоптери, ночники, за ним стоїть успішне виконання завдання і збереження життя особового складу, життя людей. І тому, коли в мене просто, і в мене знайомі є, і там ще ряд людей там каже, от я там задонатив стільки-то, там, то-то. Питань нема. Але суть в тому, що якщо, наприклад, ти вважаєш, що там 1000, 2, не знаю, 100 тисяч доларів ти задонатив і на тому все, то дуже помиляються. Тому що я не рахую, що життя просто безцінне. І скільки б ти не задонатив, і скільки б ти не купив цих там квадрокоптерів або чогось іншого, його завжди мало. То, що його не видають, майже, да? В основному ці моменти ми купуємо, або ми скидаємося там з зарплат в ротні общаки і купуємо там, зараз дуже по FPV-дронам починаємо розвивати цю всю історію. І так само люди допомагають збирати. Тому обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Craft Media і допомагайте війську обов'язково, тому що ваші гроші – це спецзасоби і це життя людей, виконання поставлених завдань. Да, якийсь FPV-дрон там, чи якийсь Mavic 3, там за 300, за 500 щось баксів, за штуку баксів, неважливо, можуть врятувати там 10 людей. Однозначно. 10 наших побратимів, чиїхось там і так далі, родичів, синів, братів, близьких батьків. людей. Да. То що тут так треба порівнювати, тут не потрібно порівнювати, скільки воно багато стоїть і скільки я кину. Ні, тут треба порівнювати, що один, там, наприклад, іде там штурм і висить в повітрі там штурмовиками, наприклад, 7 коптерів. За операцію там 4 коптера знищило, але в ході операції було, наприклад, поранено 5 бійців і не один не загинув. В той же самий час, коли там втрати ворога, там, наприклад, 15 двохсотих, там 30 трьохсотих, там полонені і втрачені позиції. І оце потрібно розуміти. Так, по суті, без підтримки людей ми б не вивезли б тяги. Тому що в перші дні війни був просто хаос, який якраз от люди вивезли на собі. Да? Були добровольці такі, як ми, йшли воювати, а були люди, які дійсно тупо постійно донатили, постійно допомагали. І зараз продовжують це робити. Тому що по факту ми б не вивезли. Скільки було підрозділів добровольчих не оформлених? Ми з такого підрозділу. Тобто у нас не було ні зарплат, ні забезпечення, це все було якраз на людські донати, там, і загалом десь керівництво щось там хаботило. Тобто без цього ніяк. Без допомоги людей, в тому-то і полягає суть війни, що кожен, як я сказав раніше, має зайняти свою нішу, і це все має функціонувати як один організм. Люди донатять, допомагають, це прям покращує взагалі можливості наші виконувати бойові завдання, і без цього ніяк. І тому кожних 5, 10, 15, 20 гривень – це дуже важливо. Тому що, наприклад, завдяки таким підкастам, інтерв'ю, YouTube-каналам є перегляди, і чим більше переглядів,
тим більше людей, ну, типу, зможе задонатити на отакі речі. Да? І це не важливо, це може бути, я ж кажу, 5-10 гривень. Якщо передивиться, наприклад, 100 тисяч ну, якби цей випуск і скине по 20 гривень, це скільки буде? Це буде дуже дофіга. Але в форматі війни, да, це мало, але це все одно забезпечить нас певним якимсь транспортом або спецзасобами, що покращить, ну... Постійно, да, також там якісь тепловізійні приціли. Це, ну, якщо якусь там додаткове спорядження амуніції боєць сам собі, взагалі кожен порядочний бойовик нацбату має уділяти, скажімо, да, на своє спорядження, екіпірування. От, уділяти, щось обновляти, щось докупляти нове, щось замінювати, щось виходить із ладу. Це спорядження, в якому ми тремося об війну, типу. От, воно має поновлюватись. Це вони мають самі робити. Але от такі моменти, да, як тепловізійні приціли, вони вже коштують набагато дорожче, ніж зарплата військовослужбовця. Проте мають також дуже колосальну, скажімо, на собі функцію несуть. Це набагато вища ефективність на полі бою проти живої сили. Вічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Інстаграм для військового. Наскільки ефективно потрібна штука? Ваше ставлення? Ну, я за соцмережі, тому що, ну, за здорові соцмережі, да, зрозуміло, коли виставляють якісь там фотографії з позиції, або щось, ну, це не здорово, через то ми це, в принципі, обговорювати не будемо, да. А Інстаграм здорової там людини військового, це однозначно позитивно, тому що хто, як не військовий, має транслювати все те, що відбувається. То, що не одне кіно, там, не одні розмови, ніхто не може це так донести, тому що війну треба відчути. Да? Але якщо ти не можеш відчути, то потрібно максимально, щоб тобі хтось доніс і візуал, і взагалі цей бит. От, наприклад, не було в мене Інстаграма, дуже багато б людей, от в мене багато знайомих за кордоном, вони взагалі не розуміли, як все це відбувається. Ну, да, війна, бомблять, от негодяї напали. Але як це відбувається зсередини, їм було незрозуміло. Також соцмережа – це як свого роду хроніка бойових дій іде. Да? Тому що дуже багато людей, на жаль, сприймає, що там Інстаграм або якісь соцмережі – це контент. Ні, для нас це пам'ять про наших побратимів, взагалі все, що відбувається. Тому що дуже багато відосів і фотографій, які в мене є в Інстаграмі, там є люди, які вже немає в живих. А це кращі сини нашого народу. Тому люди мають про них знати і пам'ятати. Тому я за Інстаграм максимально. Плюс це допомагає, опять же, робити збори. Люди бачать конкретну картинку, бачать конкретну роботу, і вони вже знають, куди вони донатять. Так само, як і якісь YouTube-проекти і все в тому роді. Тому також якісь думки військових, не просто чувака якось, я військовий аналітик, і він просто там прочитав зводки Генштаба і розповідає. Це одне. А коли зсередини це все, картинку, типу, зрозуміло, багато що не можна показувати, але з того, що можна, типу, люди набагато більше можуть, зрозуміти, що відбувається, і таким чином набагато більше включатись в роботу і допомагати. Тому це дуже важливо, як на мене. Ну, а у тебе є інста хмурий? Нема. Я його блатую, блатую. Я з ним згоден, да, в мене немає інста. Я не вмію, і мені впадло вести, походу. От, взагалі не часто там руки доходять банально комусь відповісти на смс-ку. І ще вести Інстаграм, сидіти його листати, я... Поняв, я ж, стрічку не гортаю. Я знаю, що є якась так само, наприклад, репости дуже часто, да, про якісь проблеми, ще щось. Наприклад, така банальна ситуація. Я просто дуже топлю за тварин, і відбулося якесь знущання над тваринами, наприклад. Да. Це я вже не говорю зараз про якісь військові справи, а такі.
там якісь знущання над тваринами, як завжди, типу, немає там підстав наказати там людину, там все в цьому роді. І тут несеться двіж в інстаграмі, робляться репости, відмітки там влади, там ще когось. І дуже часто відбувається на це реакція. Вже наступний пост ти про це бачиш, там, де знов возобновили якусь справу, поміняли суддю, там якихось ще щось. Все одно, ну, оце медійне розповсюдження якихось нагальних таких питань, воно дуже важливо. Головне робити так, щоб це не перетворювалося в віпсо для кацапів, але, в принципі, ну, це важливо. Я Хмурого постійно напрягаю, що він робив, тому що він, ну, цікава, типу, особистість, і є про що розповісти, але мені просто простіше, бо в мене до війни був Інстаграм, і я просто щось там скидав там по ходу. Я ніколи там особо, я, знаєш, як от навіть якщо пости якісь пишу, я ніколи нічого не планую, я ніяких там алгоритмів не витримую, я можу так сидіти на унітазі, думаю, о, блядь, в натурі, треба отаке написати. І все, і написав, бо я згадав історію, там, де ми з Хмурим сидимо на кладовищі, після того, як там арта, все, що можна по нам працювали, ми відійшли назад, зашкерились на кладовищі, там зайняли якісь сектора і чекали наступних команд. І ми там були настільки довго, що ми вже там і переночували, і чуть ли не поїли, там щось там якісь там щось там лежало, знаєш, ну, грубо говоря. І фотка, ми такі, а комарі, нас просто з'їдали комарі, в нього була мас-сеть. Він бере мас-сеть, а шарф-сітка. Ну, шарф-сітка. Він так бере нас, вкриває, і є фотка, де ми сидимо грязні, блядь, зачухані, в цей лиць не видно, оця шарф-сітка, ми сидимо на кладовищі. Да, типу, нас можна відрізнити тільки по автоматах. Да, по автоматах тільки було відрізнити. І я, типу, от мені так, я щось нахлинуло, думаю, бля, про це напишу. І, типу, знаєш, просто от написав, типу, там, ще один день, типу, ще, не так, типа, інше життя, типа, не так, як то було? Типа, ще один день з побратимом, типу, і потім, знаєш, трохи ниже інше життя, типа, все, типа, поняв, більше нічого. Ще один день з побратимом, інше життя. Класно, що ти таку трогательну історію згадав на унітазі. Ну, типу, воно так виходить, знаєш, типу, якби, ну, мені просто простіше. Він до цього не звик, через то йому, ну, типу, треба час. Якось так. Але це потрібно робити, медійно висвітлювати. Тому що дуже часто за рахунок медійки вилазять ті чуваки, які, ну, не є тими, ким вони хочуть себе показати. А в свою чергу реально рекси, які щось змінюють, щось роблять, про їх ніхто не знає. Через то потрібно висвітлювати таких людей. Про кого, ну, от розумієш, про кого реально розказує, якщо не про таких парней, як він. Там, ну, і про як мої другі. Не таких, да, як я, от знову ж таки, от, про наших побратимів. Як це, про них не розповідати. Да. Як це про чуваків, які без ноги. У кожного є своя така історія якась. Які без ноги вертаються в підрозділ і далі воюють. Як про нього не розказати. Да. Ну, які там виходять з оточень, там, ну і так далі, які там, ну, якісь операції проворачують. І це такі прості, ну, це там не дельта-форсов, це якісь там круті спецназовці, це отакі от пацани, як ми. Да, і про це мають люди знати. А звідки зараз це черпають, як не з Інстаграма? Ну, як би це банально не було. Бо це, типу, одна з найпопулярніших соцмереж. Я знаю людину, яка встановила рекорд по кількості бойових вилітів на винищувачі. Там щось 320, по-моєму, бойових вилітів за рік. Коротше, його нема ніде. Там взагалі, от потім я знайшов його в Інстаграмі, в нього щось там закрита сторінка. Національна ідея українців. Якою вона має бути, якою вона є зараз? Як виховати правильного українця з правильним розумінням національної ідеї, патріотизмом тощо? Ну, ми з Тохою і так займаємося молоддю, в принципі. Перше, це власний приклад. От я не учився на того, хто міг би виховувати в комусь щось для чогось. От, я просто, як роблю я намагаюсь донести це там молоді. Все. От, особистий приклад. От, потім мілітаризація, парамілітаризація от, молоді, історія, от, екскурсії якісь по Україні. Це було б круто. Ну, конкретні дії. Тобто все, про що б ми не говорили, в яких би плоскостях ми про це б не говорили, які б ми там якісь
щось не ідеалізували би, але все має бути конкретними діями, конкретним прикладом. Це те саме, знаєш, я 12 років до повномасштабки тренував. У мене діти були навіть по 4 роки. І це те саме, коли батько, типу, сам взагалі не займається спортом, але він привів дитя на тренування і давай будеш, блядь, боксером там, чи ще щось. Ну це єресь. Це дуже маленький відсоток, що ця дитина дійсно захоче займатися спортом і буде показувати цьому розвитку. А якби той батько пішов на спортплощадку, попідтягувався, або навіть прийшов, були навіть і такі батьки, які в нього 2 сина було, він привозив їх і сам тренувався з ними. Причому чувак на стройці працював. 30 кілометрів від мене живе, він навіть коли виїжджав десь там за кордон працювати, він з кимось домовлявся і їх привозили на тренування. Коли він приїжджав в Україну, він також приїжджав, каже, я буду там коло вас щось. Це кажу, та будь ласка, працюй. Ну, розумієш? Оце основне. Конкретні дії, власний приклад. І в чому взагалі от національна ідея, скажімо, для нації? Це не тоді, коли ти чітко оперуєш теорії, ідеології, там весь ти із себе такий патріот і щирою мовою розмовляєш. А це просто тоді, коли ти свою роботу робиш на совість, якісно, з розумінням того, що ти маєш зробити добре вокруг себе, маєш добре зробити своїй нації. От. Якщо ти кладеш плитку на тротуарі, то ти маєш її покласти чітко. Маєш її, щоб там не було ям, калюж, щоб вона має лежати. Неважливо, які там будуть зарплати, розумієш? Якщо ти на СТО, там, наприклад, машини лагодиш, то ти маєш її полагодити на совість, щоб там через 3 дні водій там не охренел, від того, що в нього щось там відвалюється чи ще щось. Маєш робити все чітко на совість. Військовий їбошиш на совість. Вот, там, і з часом воно так буде потроху змінюватися, якщо на всіх сферах життя, на будь-якому рівні соціального життя, кожен буде виконувати свою роботу якісно, незалежно від зарплати. Почнемо з того, що ти сам прийшов на ту роботу, для чого її брати, якщо ти заздалегідь знаєш, що ти будеш її робити хуйово, бо тому що погана зарплатня. А що ти взяв, що тобі мають заплатити хорошу зарплатню, якщо ти ще не почав щось робити і ти робиш це хуйово? Тут така історія. Зрозуміло, що можна говорити там тільки про владу, і там риба гниє з голови, про систему, про корупцію, це зрозуміло. Люди мають але люди мають самі змінюватися і змінювати все, що навколо них. І тоді на що зміниться в країні взагалі. Україна після перемоги. Та не знаю. Україна, у нас по-любому далі багато роботи. Що таке взагалі перемога? Отримати перемогу просто на полі бою, це теж це один із етапів перемоги, насправді, це не є повна перемога. Що вони одійдуть там на свої землі, десь там перегрупіруються, років через 10 знову війдуть. Якщо ми не змінимо, наші люди не змінять плату у себе в голові, не перепрошуються трохи, не знімуть чахли, як бот каже, не відстігнуть плаги, зберуться в кучу і стануть реально нацією, яка розуміє, що ти робиш для себе добре і вокруг себе маєш зробити чітко. Ти не маєш брати там хабар, ти маєш все робити добре, якісно. А ви чим будете займатися після перемоги? От перше, що зробите? Ми зі своєї точки зору, що ми можемо, що ми бачимо, це звісно, покращити армію. Там мобілізувати якесь там населення, скажімо, там передивитися всю військову підготовку, поставити чітких ребят над абсолютно кожним підрозділом, щоб не було там якогось там просто зброду, там, під назвою якийсь там підрозділ, номер якийсь, які ніхрена не вміють. Ні, зі школи, там, тобто парамілітарка нормально, щоб йшла. Далі що? Мобілізація на строкову службу, як чоловіків, так і жінок, із певним хорошим вишколом. І взагалі там запис в резерв, як це зроблено там в Швейцарії, в Ізраїлі, такого плану. Резерв, оновлення техніки, оновлення парку, підготовка. Тобто, скоріше за все, у нас є просто свій такий, бригада велика, і в самій бригаді в нас ще є свій кістяк, свій колектив.
От. І в нас цілі доволі масштабні, зрозуміло, типу, розбудовувати країну, типу, але в якій це площині буде? Чи хтось піде, наприклад, в політику, ну, наприклад, да? Хтось буде в області спорту, ну, там розвивати, тому що спорт так само в жопі, як і все інше. Ну, я про це можу спокійно говорити, тому що я 12 років тренував дітей, сам тренувався, в мене там були діти-чемпіони України, Європи, світу, з різних видів єдиноборств. Тобто, от, ну, хтось буде займатися обов'язково типу, військовою справою. Я, наприклад, я знаю, що ми будемо максимально працювати над тим, щоб змінювати нашу країну на краще, але в якій цій сфері буде, я поки сказати не можу. Можливо, це навіть буде армія, от як Мур. Може, я буду один із тих, так само і він, хто буде цю армію типу, розвивати. Можливо, і так. Тобто, якщо от, бригада і загалом Збройні сили будуть йти до того, в першу чергу, мотивації і ідеологічної складової, як у нас в бригаді, от, тоді є сенс залишатися в армії. Якщо, звісно, армію знову почнуть там розвалювати і все по накатаному сценарію, ну тоді, я думаю, там треба буде чимось іншим займатися. Все залежить від того, як ми переможемо, на яких умовах і де будуть відкриватись шляхи для розвитку і для розбудови і покращення нашої країни в цілому. Тому що підготовка – це залог успіху. Типу, як не крути, будь в чому, будь в якійсь сфері життя, не кажучи про війну, тому що це найбільш ризиковано. Тому боїшся ти чи не боїшся, це вже не грає ролі. Грає роль твоя підготовка. І якщо ти вмієш, якщо ти знаєш, в тебе більше шансів вижити, повернутися там додому, до сім'ї, от і все. Чим просто будь жертвою. Тут просто суть в тому, що кожен військовий, тут потрібно зрозуміти, що є воїни, а є військові. Але кожен військовий має зрозуміти, що ми маємо воювати з позиції хижака, а не з позиції жертви. Якщо ти забився в бліндаж, 10 чоловік, ти жертва. Неважливо, яке в тебе озброєння. Але якщо вас троє, ви зайняли позицію, ви зайняли сектора, ви вже тоді хижак. А у вас в бригаді є жінки? Да, є. Наскільки є, це так, знаєш, типу, питання, може для Ютубу, може ми його не будемо вставляти фарт, дача. Є таке, я думаю. Та я думаю, багато, фарт. Типу, відчувається, дуже. що, сука, повезло. Та, братан, бувало таке, що ти просто, я думав, що в якийсь час просто якийсь там мій дух, прилетів, і поставив заслон якийсь щит, поняв? Є така тема, як знаки, наприклад. Якщо ти бачиш знаки, які подає природа, ти ще питав, в чому успіх таких дій розвідувальних – це гармонія з природою. І коли ти куражишся, вже роздивляєшся якихось ти повзеш, ти знаєш, що ти повзеш на ворога. Ти, роздивляєшся букашок, дивишся, як сонні пташечки біля тебе стрибають і тебе не бачать, поняв? Коли якісь знаки подають, птахи, наприклад. Ви адреналінозалежні типи?